Артилерією та авіацією ворог цілодобово руйнує Вугледар та намагається прорвати лінію оборони. Однак наші захисники не дають пройти ворогу вперед. До того ж, витісняють окупантів за межі міста, а російську техніку перетворюють на вугілля за допомогою протитанкових мін та ракет. Про вправну роботу наших захисників далі у матеріалі військового телебачення. Вугледар – одне з найбільш зруйнованих авіацією та артилерією ворога міст. За рік усі спроби окупантів прорвати тут оборону так і залишилися безуспішними. Підірвані на мінах, підбиті артилерією або знищені протитанковими ракетами. Обвуглені корпуси російської техніки лежать на полях навколо Вугледара. Ну, це були дуже масовані контрнаступи з великою кількістю бронетехніки. Це БМП-3, БМП-2, танки різних моделей, ну і велика кількість піхоти. Ворог відправляв танки цілими колонами. Завдяки маневреній обороні та злагодженим діям всього підрозділу вдалося відбити масовані атаки. Тому що ворог потерпів дуже великі втрати, як і в техніці, так і в піхоті. Місто тримали, місто не здали. Ну, а на теперішній час ще трохи відбили. Із-за того, що поніс великі втрати, він відступив. Але ж, ну, у них так само армія, у них поповнюються резерви, підтягуються, питаються назад це все відбити. Оборона чи наступ – успішне виконання завдань залежить від взаємодії підрозділу. Бригаді життєво необхідно адаптуватися до змін тактики ворога. Тому бійці регулярно удосконалюють свої навички. Зважаючи на бойовий досвід бригади, хлопці прекрасно розуміють, які саме елементи їм потрібно доопрацювати чи вдосконалити, адже всі ці навички здобуті під час безпосередньо бойових зіткнень з ворогом. Ми враховуємо як і свій досвід, досвід інших бригад, так і аналізуємо дії противника. Виходячи за цих дій, ми вже доходимо до спільного і вирішуємо всіма своїми засобами та силами, на чому нам потрібно посилити пильність і куди треба звернути увагу під час навчань бійці відпрацьовують як окремі елементи, так і дії в складі підрозділу з використанням бронетехніки. Раніше ми там виконували одну задачу – держати якусь місцевість, окопи, посадки, чи ще щось. Тобто зараз перейшли більш агресивні дії, якісь напівальні. Саме цим і займаємося, тренуємо людей. 72-га бригада успішно виганяла окупантів з-під Києва. Бригада витримала наступ росіян. Попереду нове завдання – відтіснити загарбників подалі від Вугледара. А в перспективі – вибити ворога з української землі. Збройні сили України успішно нищать логістику окупантів. Такого висновку дійшли експерти Американського інституту вивчення війни. Сили оборони сформували далекобійний вогневий кулак. Окупантам не вдається вести ефективну контрбатарейну боротьбу. Понад 90% втрат Росії завдали українські ракетні та артилерійські підрозділи, заявили у Генштабі ЗСУ. Українські військові завдають точних ударів по російських складах з озброєнням. На деяких напрямках фронту в окупантів снарядний голод, зокрема на Херсонському. Обстріли області з окупованого лівобережжя зменшилися протягом останнього часу. ЗСУ здійснюють успішну блокадну кампанію. Це виснажує російські оборонні можливості, що дає силам оборони можливість проводити контрнаступальні операції, підсумовують в Інституті вивчення війни. З'явилися супутникові знімки аеродрому у Криму після удару ЗСУ, що стався напередодні. Світлини опублікував Deep State. Його аналітики зазначають, що аеродром Октябрське довго був закинутим та не використовувався за призначенням. Проте росіяни стягли туди боєкомплекти, велику кількість військової, автомобільної техніки та намети, за що і поплатилися. Результат вдалої роботи ЗСУ. Кількість вагнерівців у Білорусі зростає. Про це свідчать супутникові знімки компанії «Амбра». Додаткову військову техніку виявили поблизу населеного пункту Цель у Могильовській області. Тиждень тому в цьому районі зафіксували лише з десяток вантажівок та автобусів. Побільшало і наметів для проживання особового складу бойовиків. Цього тижня в Білорусі анонсували початок спільних військових навчань з найманцями «Вагнера». Вони триватимуть на полігоні «Бреський» поруч із польським кордоном. Єнс Столтенберг скликає новостворену Раду Україна-НАТО на прохання Києва, заявила речниця Альянсу ОАН
Лунгеску. Зустріч відбудеться у середу 26 липня на рівні дипломатичних представників. Головною темою стане транспортування українського збіжжя. Напередодні Володимир Зеленський провів телефонну розмову з генсеком Альянсу Єнсом Столтенбергом. Президент України попросив негайно скликати засідання Ради України НАТО через агресивні дії Росії у Чорному морі. Румунія може прийняти українське збіжжя після замороженого зернового коридору, повідомляє інформагенція Reuters. Продовольство поставлять до порту міста Констанца. Від початку російського вторгнення він став найбільшим альтернативним маршрутом. За перше півріччя 2023 року порт перевантажив на 25% більше зерна, ніж торік. У Румунії жнива починаються пізніше, тож інфраструктура Констанци відкрита для українського зерна до середини серпня. Порт використовує цифрову систему для перевалки зерна, це значно скорочує час митної обробки. Нагадаю, 17 липня Росія відмовилася продовжувати Чорноморську зернову ініціативу. Московія погрожує повністю її заблокувати, вимагає послабити західні санкції. Насамперед, щодо експорту російського зерна та добрив. Серед іншого, Московія наполягає підключити її банки до міжнародної системи розрахунків SWIFT. Центр ремонту українських танків «Леопард» відкрився у Польщі. Про це у соцмережах повідомив міністр оборони Маріуш Блащак. Додав, перша пара панцерників вже прибула з України. Хаб розпочав роботу у польському місті Гливиці. Його створили на основі заводу «Бумар». Це підприємство має багаторічний досвід обслуговування бронетехніки польської армії. Центр мав відкритися спільними зусиллями Польщі та Німеччини. Його запуск запланували ще на початок травня. Однак згодом перемови загальмували. Сторони не змогли узгодити фінансові питання. Росія обходить західні санкції завдяки Мальдівам. На це звернули увагу експерти японського тижневика «Нікей». Мовиться про високі технології. Острівна країна експортувала до Росії 500 000 електронних чіпів. Загальна вартість незаконних поставок становить 53 мільйони доларів. Більше мікросхем до Росії продає лише Китай. Постачання чипів з Мальдівів різко зросло у травні торік. Саме тоді російський аерофлот відновив рейси на острови. Завершуємо новини цій годині. Через кілька хвилиночок буду продовжувати інформаційний марафон. Сергій Фоменко, гість студії сьогодні. Отже, дочекайтеся. Ми завжди з тобою. І в день, і в темряві. І в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5 каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим.